Служба безпеки України викрила на Дніпропетровщині трьох антиукраїнських агітаторів. Про це повідомляють у обласному управлінні СБУ. Так, мешканець Кам'янського у соціальних мережах закликав підтримувати представників окупаційної влади. Житель Нікополя також підтримував воєнне вторгнення Росії та агітував за встановлення путінського режиму. Третій мешканець області жовтих вод підтримував проведення так званої спецоперації та пропагував встановлення окупаційної влади по всій території України. Усім затриманим загрожує до п'яти років позбавлення волі і конфіскацією майна. Півробітники СБУ викрили фанатів руського миру і блокували ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які агітатори використовували у протиправній діяльності.